Бо дідо ніколи не казав, який в нього тато. Я підозрюю, що мій батько то є дідів тато. Ми та є сводні брати. Лише в нього мама одна, в мене друга. Що, не годно таке бути? Я собі так думаю. То напевне скажу, що так є. Так і є. Бо мій тато, він у селі стачав дуже популярна людина. Він любив випити, але він ніколи нікого, ну як, не лишив біді. Він сиділи горілку, скільки би не мав. Йо, ми, коротше, як це його. Як все зберемо, ну, ладно, це не буду розказувати, то довга історія. Коротше, цей, мені сьогодні на днях я оце собі подумав, мені цілу ніч снило. Цілу, блядь. Я пікав, снилося, блядь. Я сидів, блядь. По ромашковому полі бігав, я так сидів у кишу, думав, що дійсно мій брат, знаєш, приснилось таке, блядь. Біжу, значить, з ним по ромашковому полі, блядь, за руку, ой, брате, то все. Напевно, ми сімаєм зустрів, блядь. Біжу, блядь, то все. І ми з ним біжимо, блядь. Мені анекдоти розказують. Та я йому також анекдоти. Ну і що, я все просинаю. І на ті думці, блядь. Як попробував собі заговорити, блядь, то в мене голос, блядь, такий самий, блядь. Йоп твою мать. Та я теж би хотів таких друзів мати. Той Лесик, блядь. Ну, Юлік Байка. Ні, Юлік теж файний пацан. Кий молодий, блядь, це охуєнний чувак. А мені сам більше цей Лесик сі сподобав. Бо він, ну він такий простий. Він такий пацан, як має бути. Ну, все каже так, як є, ніколи нічого не скриває. Ну і дідзю ви, блядь, я би передав привіт, але ви мене просто знімаєте, так? Я ось за Миколаєм був, блядь, я як прийшовся по дітям, які вони всі довольні були, блядь. Але я ж таким голосом не міг говорити. Ну, не знаю чого, не получалось. А тут получилось, розумієте? Ну, я пройшовся, ось зайшов в кафешку, але я не знаю. Дівки мене сі питали, то ваш естественний голос. Я кажу, ні, я мав другим заговорити. Що мав говорити голосом Галикіна? Я такий, теж комедіант. Ну то все, що, давай глушимо мотор. Харе.